Співачка третя дівчинка, яку запросив Андрій Задарський, номер 18, команда «Удар». Співачка Євгенія Кенова, яку запросив Андрій дівчинка, номер 15, команда «Удар».
Кінечник Олійник Константин шайбу забросив. Номер 12, команда «Удар». Завершился первый период матча. Объявляется 15-минутный перерыв на замену «Удар». Начался второй период матча.
І далі Міщенка Аркадія, який розглядає шляху запросів. Подвійка секції номер 17, команда «Удар».
відбудеться хокейний матч між командами «Удар» і «Січ». За счетом 13-2 победу одержала команда «Удар». Уважаемые болельщики и хоккеисты, буквально через 5 минут состоится торжественная церемония закрытия нашего чемпионата. Просим вас не расходиться. Зажёг вас?